Доброго дня, шановні сумчани! Хочу звернути вашу увагу, що в Сумському національному аграрному університеті були вироблені дезінфекційні засоби. І сьогодні, коли палає захворювання, викликане коронавірусом, ми хочемо вам запропонувати такі дезінфектанти, як Бравадес Плюс. За цей препарат молоді вчені нашого університету отримали премію президента. Цей препарат має виражені віруліцидні дії до коронавірусу великої рогатої худоби. А також він діє на РНК і ДНК вмісні віруси. Інший препарат – Вітокс 1000. Їм не тільки можна мити руки, дезінфікувати поверхні, але його можна як наружна, так і внутрішня використовувати в розведенні 1:3. То пропоную вам ці препарати, які ви можете собі купити в ветеринарних аптеках нашого міста.